Вітаю, ви дивитесь програму «Тема дня». За фактом порушень виборчого законодавства поліція Черкащини розслідує 8 кримінальних проваджень. Тоді як громадська мережа «Опора» зафіксувала 16 недотримань законів. Які порушення найбільш поширені в області, яка відповідальність чекає на порушників та чи вдалося покарати винних? Про це говоримо сьогодні із гостями студії. Координатором спостереження за виборами громадської мережі «Опора» у Черкаській області Захаром Колісніченком та керівником сектору комунікації Черкаської області Дмитром Грищенком. Вітаю вас, панове. Отже, почнемо з того, які види порушень вже вдалося зафіксувати. Дмитре? Дивіться, на сьогоднішній день взагалі поліції області у нас зафіксовано 76 повідомлень про різні правопорушення, які пов'язані саме з виборчим процесом. По даним правопорушенням складено 10 адміністративних матеріалів, які скеровані до суду для розгляду. Також відкрито 8 кримінальних проваджень. Це по 4 кримінальних провадження за статтею 160 та статтею 194 Кримінального кодексу України. По ним зараз тривають слідчі дії. Загалом, в принципі, поліція реагує на всі повідомлення, все реєструється, перевіряється і виноситься відповідне рішення. Яка відповідальність передбачена за ті порушення, які ви назвали? Ну, зокрема, 160-та частина, у нас відкрита як перша, так і друга частина, 160-та стаття Кримінального кодексу України, це вона звучить як підкуп виборця учасника референдуму, то по першій частині там передбачено штраф та обмеження волі на строк до 2 років, а також по другій частині обмеження волі на строк до 3 років. Чи притягнули вже винних до відповідальності? Ні, наразі триває розслідування по даним кримінальним провадженням. Якщо буде встановлено дійсно підтверджені дані факти і особам оголошено про підозру, тоді справа буде скерована до суду і далі суд уже буде вирішувати, яку санкцію, яку відповідальність понесе дана особа. Пане Дмитре, чи можна простежити, у яких районах були зафіксовані порушення? Ну, взагалі так. Найбільше правопорушення у нас зафіксовано – це Черкаси, Черкаські райони і Смілянський район. Крім того, ще правопорушення фіксувалися в Шполянському, Корсунь-Шевченківському районі, в Канівському, Кам'янському, Городищенському, Дравівському, Звенигородському, Золотоніському. Ну, тобто, в більшій половині Черкаської області незначні кількість, але вони фіксувалися по одному, по декілька правопорушень. То можна констатувати, що у районних центрах все-таки найбільше правопорушень, ніж у сільській місцевості? Ну, скажімо, тут краще про інше сказати те, що громадяни, скажімо так, свідомість громадян розвинута не тільки в Черкасах, не тільки громадяни Черкас і громадські організації, які в основному своїй діяльності працюють іменно в Черкасах, що громадяни і в районах, і в районних центрах, і в селах звертають на це увагу і повідомляють про деякі правопорушення. Тобто це доволі важливо, що люди це розуміють, що це правопорушення, про них треба повідомляти. Так, яку можна тенденцію простежити, які порушення фіксувала громадянська мережа «Опора» саме? Ну, на даному етапі виборчого процесу, так як зараз ще не працюють комісії, от вони тільки до 18 лютого мають утворитися. Ну і закономірно, що на даному етапі виборчого процесу переважно це порушення ведення агітації. Та? Тобто от левова частина цих звернень, заяв до поліції, вона стосується саме от порушення правил агітації в контексті або відсутність вихідних даних на агітаційній продукції, розповсюдження потенційно не правдивих даних про кандидатів, участь посадових осіб у агітації. Та, і от 16 із тих всіх звернень направила «Опора», хоча ми просто часом кілька звернень в одну заяву. Та, і більшість їх стосується саме от порушення правил ведення агітації. Це є стаття така 64 в Законі України про вибори президента, та, і там всі обмеження. От переважно зараз порушують її. Так само ми бачимо навіть і динаміка. Вчора були оці цифри, які називає поліція, набагато меншими. Та і кримінальне провадження було на одне менше і так далі. Та, але знову ж таки, ми не можемо робити якихось висновків, там, чи зафіксований підкуп, чи не зафіксований, та, поки не буде висновку суду. Тому що, наскільки я розумію, ці повідомлення якогось факту, фактичного підґрунтя ще досі не мають. На вашу думку, чому саме ці види правопорушень поширені? З чим це пов'язано? Цікаве запитання. Це таке традиційно відбувається під час кожної кампанії. От нехтують таким, здавалось би, простим і банальним правилом розміщувати дані про замовника, про тираж, про установу, що здійснила друк, про відповідальність за друк. Ну, просто нехтують, бо на це часом не звертали уваги. Та, і це так, як агітаційної продукції, білбордів і всього подібного дуже багато, відповідно, статистично більше, і це постійно всіх на виду.
то ми всі бачимо, як роздають ці газети, ми бачимо всі ці білборди і так далі. Вже коли йдеться про підкуп і про якісь серйозні порушення, ну там так просто не зафіксуєш. І тут слід нагадати виборцям, щоб вони взаємодіяли як з громадською мережею «Опора», так і з поліцією напряму, тому що від виборця часто залежить, тому що він має безпосередній контакт у разі от такої, потенційно такого порушення. Тільки виборець має перший безпосередній контакт із порушником. І хочу нагадати, що ті, хто беруть гроші, вони можуть проходити як той, хто отримувач вигоди, тобто так само понести покарання за свої дії. Про дії виборців ми ще поговоримо згодом. І на вашу думку, пане Дмитре, що заважає притягнути усіх порушників до відповідальності? Можливо, це недосконалість виборчого законодавства? Ні, справа не в тому, що заважає. Справа в тому, що не завжди повідомлення, вони містять саме обставини такі, що дозволяють саме притягнути особу. Тобто, можливо бути, що повідомлення людина вважає, що це є правопорушення, підстави для відкриття провадження, але під час перевірки встановлюється, що іменно не було виявлено фактів, які дійсно підтвердились, розумієте? Тобто, в принципі, поліція працює над цим, наша задача – зібрати відповідну доказову базу і направити дані матеріали до суду. Від кого ви найчастіше отримуєте повідомлення? Чи це громадяни, чи все-таки профільні громадські організації? Ну, взагалі ми спрацюємо з усіма. До нас надходить інформація від громадян, від організацій. Тобто ми не вибірково працюємо, ми працюємо з усіма громадянами, реагуємо на всі правопорушення, на всі повідомлення про правопорушення, всі реєструються і перевіряються. Що говорити про локації? В яких районах найбільше фіксували недотримання виборчих законів і з чим це пов'язано? Чи можна виокремити якісь певні райони підвищеного ризику? Закономірно, що найбільше таких порушень стається в Черкасах, поза як тут і густина цих дій більша. Відповідно, більша кількість площі агітації, більша активність штабів чи представників політичних сил і кандидатів. І закономірно, що більшість оцих звернень з Черкас, проте і з області так само, хоча ми маємо такі райони, де там, може, десяток білбордів, але там Корсунь фігурував, Кам'янка фігурувала так само у цих зверненнях. Ми підготували інформацію про види порушень на основі даних опори. Пропоную їх переглянути. З початку виборчої кампанії на Черкащині активісти опори подали 16 заяв про правопорушення. За даними опори, у більшості вони стосувались порушення правил ведення агітації у Черкасах та на території області, розміщення друкованої політичної реклами без вихідних даних на білбордах, сітілайтах або ж у форматі листівок чи плакатів. Окрім того, звернення в поліцію стосувалось агітації зі сторони голови райради та поширення неправдивої інформації. На сьогодні 7 протоколів про адміністративні правопорушення направлені до судів. 4 із них – до Соснівського райсуду Черкас, 2 – до Черкаського районного суду і ще один – до Придніпровського райсуду. Станом на 15 лютого 2019-го до підрозділів поліції Головного управління Національної поліції в Черкаській області надійшло та зареєстровано до єдиного обліку 76 повідомлень про порушення виборчого законодавства. На даний час розслідується 8 кримінальних проваджень. Складено 10 адміністративних протоколів, вони направлені для розгляду до суду. Зареєстрованих матеріалів 8 передано за належністю для проведення подальших перевірок іншої області. По 27 фактах рішення прийнято в порядку закону України про звернення громадян. По 23 фактах порушень тривають перевірки. 13 лютого на сайті опори з'явилася інформація, що у Черкасах із запізненням ухвалили місця для агітації на президентських виборах, а їх моніторинг продемонстрував проблеми. Тобто, чи є суттєві ці порушення, на вашу думку? В першу чергу вони свідчать про те, як місцева влада нехтує цими правилами. Та, ну, порушення якби є, тому що згідно календарного плану ці місця повинні бути ухвалені ще за 90 днів до початку, до дня виборів. Та ми маємо, це було 30 грудня, та це сталося взагалі 5 лютого, плюс дали тиждень на виконання цього розпорядження, тобто підготувати безпосередньо ці стенди, і ми бачимо, що вони не готові. Ну, це прикро, та разом з тим хотів би сказати, що ми бачимо, що ці стенди не надто використовуються політиками і партіями, агітаторами, хоча ми мали навіть випадки, коли просто на дерева клеїли агітацію, на стовпи. Ну, це вже 21 століття на дворі, і такими методами соромно. Тим паче, ну,
Хай не всі ці стенди, але вони є. І я думаю, що міська влада відповідальні в курсі цього і виправлять цю ситуацію. Фіксуючи такі порушення, ви звертаєтесь лише до правоохоронних органів чи і до кандидатів так само? І до кандидатів, до представників політичних сил, так само до правоохоронних органів. Часто є не те, що ви порушення, ну, виборча кампанія – це не тільки порушення, це певні тенденції, правила і таке інше, і якісь стандарти. Та? Тобто не обов'язково, там, щоб це було порушення, яке тягне за собою якусь кару і так далі. Часто для дотримання стандартів, для дотримання рівності ведення цих перегонів, дотримання прав виборців, можна просто прокомунікувати із представниками тих чи інших політичних сил, що ми і робимо, власне. Ви згадали про розміщення реклами на стовпах в заборонених місцях. Чи співпрацюєте ви з муніципальною інспекцією міста Черкаса? Ні, наразі ні, але ми будемо робити кроки в цьому напрямку. Ще розкажіть, як взагалі проходять ваші фіксація взагалі порушень? Чи ви проводите якісь спеціальні рейди? Чи як це відбувається? І скільки людей над цим працює? І чи вистачає? Ну, насправді, чим більше, я з найболючішого почну, чим більше було б людей, тим краще. Та? Тому ми завжди закликаємо виборців співпрацювати з нами, бо це спільні інтереси. Це не тільки опорі там, чи поліції потрібно. Ми маємо провести чесні вибори, і результати мають всіх влаштовувати, а щоб не було потім оскаржень і так далі. Щодо того, скільки нас працює, декілька довготермінових спостерігачів, та працює омбудсмен із виборчих прав. І немає такого якогось чіткого графіку рейдів чи якогось такого алгоритму шпигунського, наприклад. Це щоденна робота по спостереженню, виїзд у всі райони нашої області, в Черкасах. Ми всі живемо в Черкасах, ми, як будь-який виборець, ми можемо так само бачити. Просто ми посилено ведемо за цим спостереження. Тобто ми не проходимо повз якісь намети агітаційні, повз білборди і так далі. І так, от зараз почнеться робота комісії, взагалі будуть наші спостерігачі більше часу, мабуть, в районах проводити. Поза як активність вже можете потім розподілитись по цих комісіях. Ясно, що в Черкасах там дві комісії, тут більше людей, більша загалом густина цього всього процесу. Але не треба забувати, що в нас є райони. І в селах, і всюди є виборці. Чи змінюється режим роботи правоохоронних органів під час виборчої кампанії? Ну, дивіться, під час самої виборчої кампанії ми працюємо в штатному режимі. Ближче вже до виборів ми переходимо на посилений варіант. І, зокрема, коли бюлетені вже потрапляють в Черкаси, розводяться по дільницям, працівники поліції заступають на цілодобове чергування, беруть під охорону саме бюлетені до процесу голосування, до їх здачі вже під час самого виборчого процесу. Чи моніторить поліція агітаційні заходи кандидатів у президенти? Ну, дивіться, працівники поліції взагалі вони зобов'язані виконувати обов'язки по забезпеченню публічної безпеки громадян. Звичайно, коли приїжджають кандидати в президенти, це захід, де присутня велика кількість громадян, і, звичайно, працівники поліції там присутні, навіть якщо до нас не звертаються, туди направляється певна кількість працівників поліції, виключно для того, щоб забезпечувати охорону публічної безпеки громадян. Чи моніторить опора приїзди кандидатів у президенти, і чи фіксували ви порушення? Власне, представники громадянської мережі перебувають на кожному візиті. Може, коли кандидат здійснює кілька, наприклад, коли це кілька районних центрів плюс обласний центр, часто ресурсно і за часом не встигаємо за це покрити. Але на всіх візитах, як мінімум в одній точці, представники опори були. Так само ми не фіксували якось порушення там громадського спокою і так далі. Під час одного з візитів спостерігачі зафіксували участь посадової особи у агітації. Так само це зріз певний не тільки коли про порушення йдеться, а про організацію цього всього, коли часто організовують доїзди для виборців, що теж за великим рахунком може містити ознаки підкупу виборців. Так само цікава сама організація зустрічі в плані, коли там одному з кандидатів заздалегідь готують запитання і роздають їх в залі. Це теж цікаво, тобто не тільки порушення. І інформаційна, власне, політика опори не повідомляти не тільки про порушення, а про певні тенденції, збір всілякої статистичної інформації. От зараз підуть утворення комісій, скільки деяких представників є в комісії, чи рівномірний розподіл, як пройшли жеребкування.
І краще набагато ліпше слідкувати за дотриманням закону, чим фіксувати його недотримання. Чи реагують кандидати на ваші повідомлення? Наприклад, оприлюднену інформацію на сайті опори щодо там заздалегідь розданих питань, наприклад. Чи є реакція від них? Ні, жодної такої реакції, ну, принаймні, за цю кампанію ще не було. Тим паче від кандидатів, які, ну, можуть перебувати десь на кілька рівнів і штабної ієрархії вище, і навіть можуть не знати, я думаю, про те, що це фіксується. Та, хоча, ну, вони звертають увагу, коли там присутні наші спостерігачі і часто представники тих чи інших політичних сил в особистих розмовах можуть, ну, так скажімо, ображатися, що їхня політична сила порушила закон, а ми про це повідомляємо громадськість. Також на сайті опори йшлося, що згідно із законом, не пізніше як за 90 днів до дня виборів черкаські ЗМІ оприлюднили розцінки на вартість свого ефірного часу для проведення передвиборчої агітації. Тобто, що буде з тими, хто запізнився? І з оприлюдненням такі засоби масової інформації вже не мають права розміщувати агітацію? І чи це буде порушенням? Ця інформація нам надійшла із Нацради з питань телебачення. І я насправді не компетентний от в законодавстві щодо цього. Я думаю, що ті, хто не оприлюднив, ті просто не будуть брати участі у агітаційній кампанії. І або будуть брати її на інших правових або неправових умовах. Чи будете ви слідкувати за публікаціями у ЗМІ і відстежувати, чи законні вони? Так, кожного разу, кожен виїзд спостерігач довготермінової опори, він купує всі газети в районному центрі, які є на місці. Ми досліджуємо їх на Джинсу, ну, часто ми ж всі читаємо ці газети і бачимо, що в багатьох газетах копіпаст, просто однакова фотографія, однаковий матеріал. Часто це не марковані матеріали політичні. І кожного місяця, в кінці місяця, ми ще, окрім того, йдемо в бібліотеку і зводимо це все. І публікуємо, окрім того, що дайджест подій, які відбувалися, які там, в яких брали участь наші спостерігачі чи просто спостерігали. І окрім того, огляд преси такий критичний з точки зору політичної інформації. Пане Дмитре, якщо, скажімо, у ЗМІ з'являється інформація про випадки підкупу виборців, чи реагують на це правоохоронні органи, чи може це стати підставою для відкриття провадження? Так, звичайно. Ми, крім того, що ми отримуємо повідомлення від громадян, які до нас надходять, ми їх реєструємо, ми також само моніторимо, зокрема, і мережі інтернет, засоби масової інформації. Якщо дійсно десь з'являється інформація про те, що відбувся можливий підкуп виборців або інше якесь правопорушення, навіть якщо не пов'язано з виборчим законодавством, ця вся інформація, вона реєструється і по ній проводиться відповідна робота. За даними сайту Нацполіції, правоохоронці зареєстрували 37 повідомлень з ознаками підкупу виборців через анонімні телефонні дзвінки на території всієї України. Чи були такі факти на Черкащині? Так, як я говорив на початку, дійсно, це ця сама стаття 160, яка звучить підкуп виборця, учасника референдуму. У нас зафіксовано 4 кримінальних правопорушення по даному, відкрито 4 кримінальних правопорушення за даною статтею. Одне відкрито за першою частиною, 3 відкрито за другою частиною. По ним наразі триває слідчі дії. Загар, чи фіксували ви факти підкупу по виборців, і хто звертався до вас? Ні, фіксувати, тобто є виключна процедура фіксувати. Одна справа – мати чутки. Наскільки мені відомо, я не буду стверджувати, але одне з цих проваджень відкрито саме на основі посту в Фейсбук, а інше – на основі оголошення в Драбівському районі. Я не буду стверджувати, але за тою інформацією, що я маю. До нас ніхто не звертався щодо цього приводу, тому що, ну, насправді це кримінальне звинувачення. І тут опора не оперує чутками, тим паче в комунікації з поліцією. Нам треба бути впевненими в тому, що це має підстави. Звичайно, ми можемо прокомунікувати, звернутися, порадитися. Зараз, до речі, налагоджується непогана співпраця з поліцією опори. Та, і просто обговорити це. Але коли ми вже залишаємо заяву, ми повинні мати якусь впевненість. Та на основі опитувань, які проводились по районах, так само багато людей говорили, що це формується мережа для підкупу. Проте мені невідомі факти, чіткі факти передачі грошей, наприклад. Та так само факти непрямого підкупу, ми забуваємо про те, що є непрямий підкуп виборців.
так само немає таких достовірних даних. От відтак я ще раз закликаю виборців співпрацювати і з нами, і з поліцією, допомагати поліції і нам фіксувати, збирати доказову базу. Мені здається, що для поліції це дуже важливо, поза як їм це спростить роботу і, відповідно, легше буде знайти винних. А як не дивно, ну, знайдуть винних, покарають винних. Ми маємо небагато, на жаль, прецедентів. Зокрема, і в Черкаській області от не так давно маємо прецедент, коли дійсно було засуджено осіб за організацію підкупу в Одеській області. Та, і ці прецеденти стануть уроком в майбутньому, тому що, ну, безкарність у нас породжує наступні злочини. Якщо говорити про покрокові дії, у випадку, якщо виборця намагається підкупити, що саме треба робити, до кого звертатися? Ну, якщо це свідомий громадянин і він бачить, що йому пропонують певну винагороду за певні незаконні дії, звичайно, даний громадянин повинен першочергово звернутися до працівників поліції або напряму в райвідділ, відділення в відділ поліції, або за телефоном 102. Громадянин повинен розуміти, що загалом стаття 160, це ж саме підкуп виборця, учасника референдуму, вона передбачає собою не тільки відповідальність для особи, яка пропонує певну винагороду, вона передбачає відповідальність і для особи, яка її отримує цю винагороду, тобто там сумісна відповідальність. Тому якщо виборець іде на те, щоб на умови підкупу і віддає свій голос за кошти, і це буде викрито і задокументовано, то відповідно понесе відповідальність не тільки та особа, яка пропонувала, а та особа, яка отримала цю винагороду. Тому тут треба розуміти і бути, ну, з цим треба поводитися дуже обережно, тому що за це відповідальність йде обоюдно. Якщо говорити про передвиборчу кампанію минулих років і цього року, чи можна відслідкувати якісь подібні тенденції? Ну, насправді, кожного разу от, інформаційний супровід агітаційної кампанії і так далі. От, наприклад, це порушення агітація без вихідних даних. Ну, є всі, на моїй пам'яті, всі кампанії. Так само участь осіб посадових у агітації. Ну, десь приблизно подібні. Тут скорше зараз йдеться, що все одно вдосконалюються ці елементи, як і прихованої агітації, дочасної агітації. От такі елементи, коли використовують недосконалість виборчого законодавства, там якусь певну юридичну казуїстику, і це все використовують. І так само перенесення левої, ну не левої частки, але солідної частки агітаційної кампанії у соцмережі, чого раніше так, ну, на такому рівні, на який, ну, можна було звертати увагу, але не з осторогою. Зараз дуже багато агітаційної роботи проводиться в соцмережах. По-перше, тому що, ну, воно не надто регулюється законодавством. По-друге, дуже легко відслідкувати поведінку користувача, дуже легко розігнати якісь новини і так далі. І зараз в цю кампанію, така перша кампанія, коли це дійсно масштабно все ведеться. Чи взагалі, на вашу думку, чи можливо відслідкувати порушення у соцмережах? Ну, дивіться, вся інформація, вона реєструється, вона перевіряється. В принципі, є такі випадки, коли не іменно по виборам, а взагалі по різним кримінальним провадженням відслідковувалося, і осіб дійсно виявляли, притягли до відповідальності. В принципі, знову ж таки, але ж не всі кримінальні правопорушення розкриваються. Тому поліція працює, і це можливо. Я хотів би додати, от, щоб звернути увагу, що 76 повідомлень було, і ми бачимо, скільки направлено до судів. Тобто це не означає, що кожне повідомлення – це обов'язково. Тут повідомлення – це привід для поліції провести перевірку. І так само з тих, що навіть і направлені, ще жодного суду, наскільки мені відомо, не відбулося. Тобто ще нікого не покарали. Всеукраїнська мережа «Опора» – це діє по всій Україні. Чи є якісь відмінності у регіональній політиці щодо виборчої кампанії? Ні, насправді основні тенденції виборчих кампаній цієї виборчої кампанії однакові по всіх регіонах. Ну, по-перше, через те, що ядра штабів кандидатів, вони знаходяться все-таки в столиці. І це вибори, ну, всеукраїнські, немає якоїсь локалізації на кандидатах місцевих. Тому і, відповідно, десь прийоми і тенденції всіх однакові. Сахара, у зв'язку із проведенням вашої діяльності, чи не надходили до вас повідомлення, можливо, із тиском на координаторів? Ну, власне, буквально вчора певні особи, які представилися журналістами неіснуючого видання, та що, власне, і створило підозру, і ті ж самі особи перед тим були в Житомирській області, виходили на контакти з нашим офісом.
хотіли зустрітися, не до кінця пояснивши привід, не до кінця представившись, хто вони і чого вони хочуть. Відповідно, ця комунікація була упущена на деякий час, поки і за той час із залученням парамілітарних організацій вийшли на нашого громадського омбудсмена, чомусь дуже хотіли потрапити в наш офіс, звучали погрози, ну, на кшталт, якщо ми не з'явимось, то нас виловлять. Ну, це дивно. І, Яка була ваша реакція? Наша реакція, ми не піддаємось на такі провокації, тому що не зрозуміло, що це за особи. І коли оперують такою термінологією і в такий спосіб звертаються, потім вже насправді вони завітали на офіс до нашого омбудсмена в агресивній формі, там проривались туди, кричали, знімали відео. Ну і це все якби не плюсує їм те, що вони дійсно журналісти. Та опора оприлюднила заяву щодо цього і триває зараз таке внутрішнє розслідування і розуміння взагалі цієї всієї ситуації, тому що відслідковується якесь замовлення, позаяк точно така ж ситуація була, як я й казав, в Житомирі напередодні. Цілком можливо, що сьогодні до вечора ще десь в якійсь області буде подібне. Наскільки мені відомо, ці особи навіть і в поліцію ходили з невідомих якихось там підстав, намагались вийти на якийсь діалог. Тобто ви звернулися до правоохоронних органів, так я розумію? Правоохоронні органи в курсі, у нас чудова комунікація, зокрема, із громадським омбудсменом і зі мною. Дякую, на цьому будемо завершувати. Спасибі за роз'яснення. Глядачам нагадаю, що сьогодні говорили про порушення виборчого законодавства на території Черкаської області. Побачимося в ефірі Суспільного.